не зря був воєнним 31 год, що вона точно пришибила по часам. Ти в початку мероприятий, один вона здесь. А це велике діло, значить, не зря жила зі мною 61 год. Живемо далі. Олексій Йосипович та Валентина Васильівна ледве стримують емоції. Сьогодні вони знов переступають поріг Радцу. Таким чином закохані вирішили відзначити своє діамантове весілля та знову відчути себе молодятами. На камеру ж згадують, як познайомилися та як спалахнули їх почуття. Ми познайомились, я була направлена в то село, де він жив, отрабатувати за учебу на 3 роки. І там поженілися. Улюбился там, когда, например, такая, как, например, ваша возраст, своим внешним сразу видом, своей аккуратностью вот, и характером. Поцілувати одразу не вирішила. І таких чуттєвих історій кохання сьогодні аж 17. Саме стільки пар цьогоріч відзначають 50 і більше років подружнього життя. Без весільного вбрання та розпису, натомість з ніжними поцілунками та міцними обіймами. Свої шлюбні обіцянки пари промовляють тихо, бо це особисто, і з трепетом одягають один одному весільні обручки. Свято кохання і шлюбною церемонією та гучними привітаннями для молодят організувало головне територіальне управління юстиції у Херсонській області. Яскраве дійство вже стало традиційним заходом напередодні святкування Дня міста. Вже 17-й рік поспіль управління юстиції на базі міського нашого ДРАЦу проводить такий захід. Сімейне життя – це не завжди мет. Не дивлячись на це, вони сьогодні знайшли в себе сили прийти і ще раз пройти обряд одруження, і ми в цьому змогли їм допомогти. Я благодарна Богу, що сохранив наш брак. Життя різне буває, і хороше, і плохое. Ну, звісно ж, ми прощали друг друга, а по-другому не можна прожити скільки лет. Подружжя Козіних познайомилося, коли обом було усього по 15. 4 роки дружби та стільки ж військової служби хлопця, якого Надія дочекалася. Згадуючи про це, вони досі не вірять, що час промайнув так швидко, і нині вже золоте весілля. Душі ми, знаєте, молоді, нам завжди 18 років. Ні, ми одружувалися, було нам по 23. Нам до цього часу 23. Багато хто говорить, що це вже звичка, вже привикають один до одного. Але, говорить, про що можна говорити, скільки жити, про що можна говорити. Але ми знаходимо тему, ми говоримо на різні, ми навіть йдемо по дорозі, погляд ми можемо зрозуміти один одного. А ось родина Вакуленко своє кохання на міцність одразу перевіряли у шлюбі. Пропозицію руки та серця Василь Васильович зробив на 3-й день знайомства. І вже через 3 місяці зіграли гучне весілля. Сказати ніхто не повірить. Познайомились 22 іюня 69-го року на пляжі. Він працював водолазом. І, знаєте, є така пісня у друзів: «Водолаз, водолаз, утопаючий спас», а потім влюбився, взяв на ній, женився. Отак і у нас. Чи існує рецепт довготривалих сімейних стосунків? Усі пари-довгожителі відповідають «так» і бажають насолоджуватися почуттями, які окриляють. Як кажуть, про житнє поле перейти. Головне – уваження, терпіння. Все. Яна Самко, Ірина Мізінцева, Максим Проткун, телеканал «Херсон Плюс».